Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, або важливість цікава. Ми сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Тому що у нас сьогодні дуже крутий і класний гість, людина, яку, напевно, вона в страшних снах приходить представникам діючої влади. Вони з нею спілкуються. Я думаю, що у них десь там, знаєте, кімнатка, де стоять кілька опудал, які вони б'ють, коли в них поганий настрій. І я впевнений, що одного з цих опудал обличчя саме цієї людини, друзі. І якщо ви думаєте, що мова зараз йде про Порошенка, то ні, друзі, це не Порошенка. Це гірше набагато, друзі, бо це головний редактор, причому я нагадую, що він ще й не визнає, що він головний редактор при цьому видання. Наші гроші, друзі. Містер Яйця по 17 гривень. І не Резніков, друзі, а Юрій Ніколов. Вітаю привіт, вас, пане Юрій. Привіт, Богдан. Дуже хорошо радий. Хорошо представили, да? Я прям як в ринг вийшов. А виявляєте, реально, як Зеленський стоїть і так, знаєте, аж дряпає там до вашого обличчя. Опять эта скотина меня ухилянтом назвала. Андрій, сделай что-то! Ладно, так. Чесно кажучи, навіть не хочу уявляти. Я хочу жити в нормальній країні. Без таких речей. Ну да. Це, до речі, по японському методу. Ви знаєте, там японський менш бити і побити начальника. Да, хороший спосіб, до речі, спустити пари. Ну, ладно, а тепер давайте до реальності групою нашої повернемося. Навіть не будемо зараз зачіпляти ситуацію на фронті, яка у нас стабілізована, за словами Володимира Олександровича Зеленського і так далі. Менше тим. Кстати, як там план господина Сирського? Ладно, менше з тим. 2-3 тижні. 2-3 місяці. Да. Це було 8 лютого. Да. Взагалі-то. Ну, менше з тим. Хотів спитати вас, давайте, от ми завжди з вами починаємо з якихось конкретних кейсів, а зараз навпаки. Розпочнемо з крупного, щоб прийти до дрібного. Що відбувається з точки зору, знову ж таки, великої корупції? І головне, от мене чітке відчуття, що Володимир Олександрович Зеленський з Єрмаком перейшли до, ну, скажімо так, режиму максимального прижучування все, що движеться, тому що вони, по-перше, бояться 20 травня, а по-друге, тому що вони розуміють, що підтримка падає, значить, треба закручувати гайки. Я правий, чи може мені здається? Ні, все правильно. Моя матриця в Прозоро, це та, там, так, циферки то, так, течуть по екрану, абсолютно підтверджує цю гіпотезу. Станом на зараз от макро таких речей в закупівлях, от таких страшних, точно немає. Там, де є можливості для цього. От у нас раніше як було? Кожен другий тендер відкриваєш, і там вже все. От тобі розслідування, суди, казні. То зараз все набагато краще для України. Тобто у нас зараз кожен 10-й тендер так попадає на радар, а то ще й менше стало. І багато речей можна сказати, що просто припинилось. Наприклад, просто припинились крупні закупівлі всякого будівельного непотрібу, який от ще в 23-му році було повно. От зараз, мовно кажучи, ми помітили намір замовити будівництво школи і дитсадка в передмісті Києва. Колонщина. За 700, ну, десь там в районі Софіївська Борщагівка, 700 мільйонів гривень. То ми, так, я так скажу, я прифігів Валера трохи від такого, ну, бо 700 мільйонів, це, ну, тут не в дронах навіть можна рахувати, а в траншеях, в опах, в фортифікаційних спорудах, тобто значну ділянку фронту можна закрити за таку суму. От, ну, влаштували скандал, сподіваюся, влада візьметься за голову і, ну, незважаючи на те, як там корупційна складова чи ні, принаймні це припинить. Але, на жаль, не до всіх доходить. Ну, от, умовно кажучи, у мене є кілька улюблених таких місцин, куди ми так час від часу зазираємо і перевіряємо, що там у вас. Так от, це от є таке містечко на Київщині, Вишневе, неподалік від Києва. От вони як собі вирішили, що вони мають побудувати собі нову мерію, то хоч ти кол на голові тиши, але вони то зроблять. От сруться, але не відступляться. Торік вони вирішили переїхати, ну, в нове містечко таке собі, і це нову будівлю собі вони вирішили зробити, реконструювавши старий кінотеатр місцевий, занедбаний. І на все про все майже 200 мільйонів гривень. Так. Ну, не 5 копійок, скажімо так. Чи можете ви сидіти в старому приміщенні? Ну, воно є на фотках, і всі, хто був у Вишневому, бачать, там абсолютно притомне приміщення. Може, ну, і не комфортно. І комфортно навіть, там шейцнап є, і красиве. От, можливо, воно і маленьке під час війни здалося, розрослись. Да, от, ми торік влаштували скандал з цим.
бо тоді навіть кошторис було оприлюднено, він був корупційний на всю голову. Його відмінили, той тендер. Але, як то кажуть, пройшло півроку, і Україна як нібито стала ближче до перемоги. Вони знову оголосили той самий тендер. Ну що ти будеш робити? А ми стали ближче до перемоги, так? От, ну, виходить так, мерія Вишневого то собі там вважає, що вже на часі. Що не буде окуповано, що будуть гроші на то все. От, ну, я не знаю, це як пороблено просто людям. Отакі це от дрібно, пане Юрію. Це ми зразу спускаємося на рівень місцевої влади. Там понятно. Пам'ятаєте, ми з вами... Все, я скажу, зверху просто зараз все от реально позникало. Знаєте, що от, мені постійно говорять, що крадуть в біткоїнах. Так, що, а з чого? Що, а от не знаю, правда це чи ні? Тобто, ну, що, з біткоїна красти? Так, ну, де у нас, як то кажуть, де у нас склад біткоїнів? Ну, як ви казали, що крадуть не з витрат, а з доходів. Це було є, да? От, ну, хто ж ту митницю чіпав, хто то СБУ чіпав, да? Хто там тих податківців тримав, БЕБ, да. Тобто, на доходах, ну, ми бачимо, як було, так і лишається. Ну, от, мої джерела пов'язані з митницею кажуть, ну, в принципі, поток не змінюється. Ну, там прізвище змінюється, да? Можливо, там дах в зв'язку там з певними змінами в офісі і в СБУ, там, можливо, так, дах має інше прізвище зараз. Але, в принципі, то... Ну... А яке прізвище? А яке прізвище? Можливо, я кажу, я не знаю. Можливо, прізвище, знаєте, куратора оцього якогось сіренького. Але за великим рахунком там змін не дуже є, не дуже видно. Але, ну, намагання почистити це є, бо, от я ж кажу, як тільки ми стали залежати від США і Євросоюзу на 70% держбюджету, халява скінчилась. Все, тепер ти мусиш волінс-нолінс реагувати на вимоги інвесторів в нашу демократію. Інвестори захищають свої інвестиції. Вони нам дають гроші, аби ми втримали демократію. Їм нафіг не потрібна краща Росія, да, покращена версія, ну, типу Малоросія. Ну, не за це, умовно кажучи, платять американські платники податків. І отут, на жаль, от, ми вступаємо в непримиримо, передостанню, постійно передостанню битву добра зі злом, корумпованого діпстейту з реформаторами і так далі, яка от призводить до таких ганебних речей, як оце законопроект з Бюро економічної безпеки. Mm-hmm. От, якщо наші слухачі забули, то це, пам'ятаєте, колись була у нас податкова міліція? Mm-hmm. Ну, це от така от поліція, яка тробила саме бізнес. Так. От, вона настільки була корумпована і пронизана всякою галіматтєю, що вже після Майдану другого вирішено було її замінити. Ну, просто розформувати і створити новий орган. Але mm-hmm. новий орган створили так, що тепер і його треба розформувати нафіг, виганяти кадилами і, не знаю, дератифікаційними якимись засобами, ну, дезінсекцію якусь проводити, все там. І от інвестори кажуть, наші донори кажуть, друзі, переробіть БЕБ, скільки то може тривати. Прийміть закон, по якому в новий БЕБ, оце в Бюро економічної безпеки, людей будуть набирати по конкурсу і по притомному конкурсу, від якого складу якого входять там притомні люди. Ну, журі маю на увазі. Офіс президента каже, да, щас, пишуть закон, в якому прямо так і пишуть, що це ми будемо робити після перемоги через рік. Коли та перемога? І тітька летіть. Що, ну, таке перемога взагалі? Ну, ні, ну, по завершенню військового стану. Ну, да. А коли то військовий стан знімуть? Ну, до речі, да, навіть якщо буде якесь ситуативне ну, замир'я, да, умовно кажучи, чи знімуть військовий стан? Ну, у нас від ковіду скільки років знімали, коли вже ковід скінчився? Ну, напевно, буде, да, якийсь особливий період. Во-во-во. І тому от пишуть отакий закон. І це позорище читають посли G7, пишуть твіти публічні. А цих не попускає. Реально пхають уже там другий чи третій раз через Верховну Раду цю історію. Тому я ж кажу, це постійна передостання битва добра зі злом у нас не припиняється. Бо це ж як-то рефлекси, це ж аман, взять. Як же ж відмовитись від цього? Це ж дуже важко, це ж скрепи. Питання таке, от я просто зараз буду всі такі, знаєте, дуже популярні міфи, які, uh-huh. чи міфи, не міфи, чутки, скоріше, які ходять в народі. Uh-huh. Значить, про біткоїни я сказав, значить, дивіться, от половина людей, з якими я спілкуюсь, там на ринку все кажуть, Зеленський краде в біткоїнах. От. Другий міф, значить, кажуть таке, що, значить, типу, крадуть на укриттях.
Укриттям енергетичним, думається, на увазі, так? Чи... І всіх. А... І тут ніхто там розрізняє. Нас... І тишури, і ті, це, і те, да. От цікаво. Зрозумів. Тут я маю... Коротше, анонсую, думаю, що наступного тижня ми десь вийдемо. Ми нарешті будемо отримувати дані по будівництву фортифікацій, от що там. Починають нам відповідати. Тут я не готовий ще з циферками вийти. Тому по фортифікаціям це дещо пізніше. Буду радий, якщо що, розповісти всім. Або читайте наші гроші, там обов'язково це буде. От, по будівництву захисту підстанції, це то, що звинувачували от Кубракова, так. Мустафу Найєма, всьому цьому розібрались. Це точно була дезінформаційна кампанія проведена. Якимись чертями, і я дуже сподіваюся, що це люди не пов'язані з офісом президента. А я щиро надіюсь, що це якісь русняві вороженьки ззовні роздор нам це засіяли. Нагадаю, в чому була історія. Коли Трипільську ТЕЦ влупашило ракетами, якщо іскандери чи кінжали там ото були. Ну те, що ми не могли збити вже, да, через відсутність ППО. Там були крилаті ракети, їх просто було дуже багато. Ну так, да, що ми не могли збити через слабке ППО. Да. Зразу ви лізли люди і почали волати, що а там нам казали, що все захистили на 100%. Взяли минулорічну цитату. Да, там мішками пообкладали, ну, обладнання. А мішки не захищають від ракет. І захистити Трипільську ТЕЦ від ракет неможливо ні в теорії, ні на практиці. Ну, бо там треба конфаймент буде. Ну, це такий саркофаг більше, ніж чорнобильський, да? Має бути. Да, да. Його, в принципі, можна побудувати, але це треба половину Китаю сюди пригнати, оце там мільйон робітників, щоб привезли. Ці гроші можна 3 нових ТЕЦ побудувати. Ну, так. Да. Mm-hmm. Тому то була чудо-брехня така, спрямована виключно на якусь політичну боротьбу і розхитування от довіри, да, до того, що українці, в принципі, то хоч якось роблять. Тобто є дані про вартість будматеріалів по будівництву того, що в Укренерго, є вже часткове розуміння, що по вартості в Держвідновленні. Поки що офіційно це не оприлюднено, але відразу хочу анонсувати, що там немає безумних іксів, помножити там в стільки-то разів, там точно цього немає. Тому, скажімо так, у мене просто, коли я попередні результати дізнався, так від серця відлягло, бо дуже б не хотілося, щоб ще мати і там таку історію. І багато в чому це пов'язано з тим, що я ж кажу, США слідкують ретельно за нашими великими видатками, бо їх можна прослідкувати. Ну і... Де у нас ще шкільні укриття, да, оце зараз така пішла історія по Україні. Це, до речі, корисна річ. Але тут з якого боку подивитися? Отут у мене все стало ставати складніше. Я чітко розумію, навіщо фортифікаційні споруди на фронті. Я чітко розумію, навіщо накриття на підстанціях. Але навіщо укриття на 800 людей в сільській школі десь в Черкаській області? Підземне і вартістю 160 мільйонів гривень. Перебор. Тобто ракетами в це село лупашить не будуть. Там нема нічого, там навіть приблизно нема нічого, так? Ну, звичайно собі село. Якщо це захист на той випадок, що лінія фронту вже буде поруч в Черкаській області, да? Я так думаю, що тоді воно до одного міста всі укриття будуть в Україні. Це буде означати, що ми окуповані, да? Якщо війська будуть в Черкасах. Тому я розумію от психологію людей, які сидять в Черкаській області, в будь-якій, у Львівській, в Франківській, неважливо. Завила тривога, переляк, хапаєш дитину, біжиш кудись. Хочеться сховатись, щоб бути впевненим, що тебе не вб'є. Але, друзі, цей страх коштує конкретних мільйонів гривень, і до того ж він ще й дуже вибірковий. В цьому селі є, а в 10 сусідніх нема. Бо укриття коштує там 100 мільйонів гривень таке, під футбольним полем. І це село краще, ніж інші, а чому в цьому селі? І тим більше, я ж кажу, ми влізли потихеньку в ті кошториси і почали там бачити такі неприродні ціни, які не притаманні ринковому рівню, я так скажу, інтелігентно. І оця програма, мені здається, має якусь централізацію, оскільки так вже вийшло, що ми бачимо зараз вже більше десятка таких закупівель по дуже різним регіонам, там Черкаси, Чернігівщина, Київщина, тобто не одна область. Угу. Але проєкти всюди робить одна і та сама фірма. Причому робить на допорогові суми.
хто що? Коли не треба проводити тендер. Так, і хто от, це з ким пов'язано? З нинішнім головою наглядової ради державного Укрбуду. От коли ми Китися прибрали, прибрали, да, от туди зайшли якісь нові люди. І от оцей один з нових людей от, і має цю фірму, яка от, штампує ці проекти для різних місцин. І де от вартість от в кошторисах уже прямо от проєктується, ну, скажімо так, неприродні ціни. І що характерно, експертна фірма, яка б мала перевірити, ну, чи нормальні там в тебе ціни на бетон, ця фірма теж йому належить. Цікаво. От, невже він не ділиться з тим, ну, самі по собі мутяться чи ні? Це ж гроші державні. Я не думаю, що це, от, умовно кажучи, коли плануються гроші з державної субвенції, ну, тобто київського рівня, да, що це може бути якось отаке. Тобто, але, ну, питання до цього є, я просто сподіваюся, що у наших керманичів вистачить клепки зрозуміти, на що зараз потрібні гроші насправді. От прямо зараз. От ми з вами говорили перед ефіром, да, що травень буде гарячий. Буде, так він вже гарячий. Да, квітень от, вже теж гарячий. Да. Тобто і температура падати на фронті не буде. І туди, до кінця літа не буде. Да. І у нас оборонпромівці кажуть, що ми здатні виробляти зброю, просто ну, треба ж гроші на неї. Да? Ну, вроді, от ж дають так, на замовлення ж. Так, постійно не вистачає всього. Да, да? Да. Треба мавіків більше. Да? Так, і, всього раді, треба більше. І всього більше треба. І це те, від чого залежить, чи будуть потрібні комусь ті укриття в тилу взагалі. Ну, от, по великому рахунку, так. І от тут у нас оце починається. І тоді і кожен починає ще тягнути на себе ковдру, розказувати, а я оце в тилу сижусь, я дуже боюсь, оце мені то укриття треба, і школу треба, бо бачите, у нас ще перенаселено було ще от, до вторгнення, да? От треба, от, і тут ще понаїхав, ще оці переселенці внутрішні додали демографічного цього всього. І от таке ниття от стоїть постійне, що от слухаєш кожну конкретну людину і розумієш, бідося, ну от реально ж бідося, да? От важко тобі. А потім думаєш, та ну, ну куди то все, да? Ну ти будеш бідкатись в окупації тоді. Ну. Тому пріоритети зараз, ну, як на мене, очевидні. От, я не державний діяч, не тягну на себе ту ковдру, але як журналіст я чітко розумію, що є важливі речі, які мають бути закриті, а все інше, от просто все інше, просто можна ігнорувати як факт. Хотів спитати з приводу от, справи Сольського і так далі. Угу. Тобто, ну, чи, ну, окей, про Офіс Президента ми сказали, хоча, знову ж таки, там вже ж постійно блискучі ідеї господина Шурми, наприклад, про кешбек, там, угу, і ще якось, це ж теж прекрасні ідеї, на які ти дивишся і думаєш, що серйозно. Так, да, це довбаний цирк. Це я, ну, хто, ні, хто кажуть, хто мав справу з нашим Офісом Президента, той цирку не сміється. Ну, мені так, таке вже враження, ми дожили вже до того. Ну, але ну, ми зараз поговоримо про політичний аспект, мене економічний цікавить в даному сенсі. Mm-hmm. Я просто от хочу зрозуміти з вашої точки зору, тобто, невже дійсно зараз вони перестали красти, бо бояться? От реально. Дивіться, з видатків вони реально ще й не можуть зараз красти. Ну, це я розумію. Да. А з чого тоді красти? Ну, хабарі лишаються оті з доходів. А хто ж їм там заборонить? У нас досі немає вісника державних хабарів, да, в якому там котирування публікували, що цього тижня податківці там оголошують різдвяні знижки там, чи ще щось на хабарі. Ну, на жаль, такого нема. Тому проконтролювати це, ну як, да? Поки бізнес не вирішить боротися, ну, нічого не зміниться за великим рахунком. У нас намагалися з Єрмаком і Татаровим трохи бізнесу щось повиступати взимку, пам'ятаєте? Ну, і чим це закінчилося? Ну, тим, що днями всі понаписували, який Єрмак молодець і красавчик, от там, порішав, наконець, проблему, генеральний прокурор оголосив, що закрили багато справ. І така от прикольна статистика була. Йдеться про те, що, чому бізнес взимку протестував, що силовики відкривають кримінальні провадження, ну, пов'язані там з податками, ще з чимось таким. Ну, і тут же все блокують, арештовують. Іде. Блокують, арештовують, а потім сидиш ти отак от собі бізнесмен, а тебе дзвіночок або просто оце сидить оце слідчий, такий, типу, і дивиться, і що? Що будемо робити? Да? Товариш подозріваємий, не хочете бути подозріваємим, да? Так що будемо рішати? Да? От, плюну чи ковтать. І починається оце ж там на калькуляторі циферки набирати, ну, чи або там на екрані мобільного телефону. Тобто це називається відкритись, щоб закритись.
І це було, ну, просто ж кажу, настільки вже масово, я ж кажу, в закупівлях вже не дають так красти, але ж, як то кажуть, маєточок кончазаспі сам себе ж не прокормить. Ну, не можеш тут, то все рівно ж десь треба. От воно стало так от випирати, і бізнес почав жаліти, створили навіть цілий раду з Володимиром Зеленським. От, і от Генеральна прокуратура відчитала, що закрито там десь 1000 справ було по бізнесу. Прикол просто в тому, що отаких віджимочних справ навіть стільки й не було. Тобто, насправді, йдеться про те, що Генеральна прокуратура позакривала якісь дрібні ларьочні речі. Ну, хоч щось, ну, хоч щось. Так, ларьочники, сорян, ну, бізнес не протестонав. Умовно кажучи, я впевнений, що Татаров не отримує з ларьків. Ну, тобто, тут його руки чисті. Тому, скажімо так, бізнес задовольнився оцією гальматьою, сорян. От, ну, можливо, знаєте, пакт якийсь про ненапад і справді може зараз буде існувати якийсь час, але ж це не про зміну правил гри, а це просто про те, що, ну, давайте зробимо вигляд, що ми зараз... Треба дожити до кінця цього року. Да. А можливо, не до кінця цього року, до кінця травня, да? А чому б ні? Ну, поки забудеться. Ну, давайте забудеться. Не будемо там... в цьому сенсі. Ну, да, якщо... Да. Там новини з фронту зараз щось переб'ють, інформаційний ландшафт, і вперед повертаємося до старих речей. От мене просто досвід 22-го року дуже сильно навчив цьому. Оце ви пам'ятаєте, тоді, коли ми всі перестали займатися корупційними розслідуваннями, після вторгнення. А потім, я коли заднім числом уже відновлював вартість цін на продукти для військових, це просто за 22-й рік. У мене от просто картинка от просто маслом стала. Все по Арестовичу. От я по яйцям дуже добре запам'ятав. Війна у нас, вторгнення у нас почалось з 4-50 гривень за яйце. Коли пішли рашисти вже від Києва, там стало десь 6 гривень. Коли ми звільнили Харківщину і вже так до Херсону приходили, вже стало 11 гривень. І от коли вже звільнили Херсон, 17. Вже прописали 17. Тобто це от у грудень 22-го року вони вже в контракти на майбутнє писали 17 гривень. Тобто півроку, умовно кажучи, цим пацанам вистачило для того, щоб типа: "О, так ми ж перемагаємо, да, все ж побіда". Як то кажуть, коханка і дружина самі себе той вони попорають, треба ж щось уже. Тобто корупційний, тобто ми можемо сказати, що от дуже багато, я понятно, Росія постійно працює на накручення цієї історії, на те, що у нас є всі корумповані, т.д. Тобто можна сказати, що гірше точно не стало. Ні, зараз точно ні. Більше того, от якби мене спитали ви то саме півтора роки тому, чи стало гірше, я б казав би, яйця по 17. Так ви це і казали тоді. Да. Але зараз от, реально яйця в контрактах Міноборони там по 5-6 гривень. Ну, тобто там є ще варіанти, але це вже абсолютно притомний рівень. Це не X3 в контракті, або графіки на закупівлі палива. Ну, Міноборони купує паливо на десятки мільярдів гривень. Я пам'ятаю, Прийниковичу писав тоді на контракти Міноборони Нурислам Наркалаєв сів. Не пам'ятаєте вже, такий був? Чи сам біс, чи дудаїст? Оце бойове крило партії регіонів. У нього ще так Нурік було прізвище. І він не тільки прізвище мав, він ще мав статус народного депутата. Як федерацію в Донецьку очолював з партійної цієї боротьби. Тобто у нього фірма така була брикетірована такими пацанами. І вони сіли на контракти Міністерства оборони з ціною X1.5. От, і це було на мільярди. Да? Тобто це було за часів Януковича. І от воно отак от, коли 1.5, коли 20%, коли 10, але все рівно в плюс, от продовжилось весь цей час, от до вторгнення. Більше того, коли почалось вторгнення, це мені розказали представники Державної аудиторської служби, там під кінець 22-го року було укладено низку контрактів на мільярди гривень з якимись такими інтересними фірмами, і по такій інтересній ціні, ну, 30% плюс по відношенню до ринку, отак от.
що навіть СБУ вони казали, не змогли знайти одну з цих компаній вообще потім взагалі, щоб питання навіть задати для бабки братан. Ну це этот, ні, звісно, уваження, да. І от просто те, що от було потім зроблено, от це складно переоцінити. Оце зроблено було і нашим скандалом, за тими яйцями, і головне тим, що хороші люди включились в ці процеси, було прийнято закон про повернення закупівель на Прозоро. І нарешті ми переходимо до опризвищ. Ну, окей, це так, ми маленький такий, як завжди, корупційний вісник, що відбувається там, це понятно. Тепер давайте, от мені дуже цікаво, в принципі, загальні оцінки, куди рухається наша країна, що у нас відбувається, які у нас розклади і так далі, тому подібне. Знову ж таки, з того, що видно, ну, в Офісі Президента продовжують дуже боятися дати 20 травня. Причому, я чесно, я вже замовляють ті, там, їх ручні ті балонки, їх обгавкують. Всі, вас теж, понятно, і мене. Ми ж все Третій Майдан робимо в курсі, да? Звісно. І це при тому, що я в своїх ефірах постійно кажу, що це який нахрен Майдан на Борзелі. Поки не закінчаться воєнний стан і бойові дії, не можна нічого такого робити. Але ми ж розкачуємо, ми ж російський псо, і ви, і я, ну ж, понятно. Само собою, да. Я до чого веду? От ваші оцінки загальної, вже навіть не про корупцію, от просто політичні, куди ми рухаємося, що в голові цих людей, на що вони планують, куди вони рухаються, ваші оцінки? Ну, Офіс Президента повністю підтверджує свій оцей модус. Держава – це я, а також 5-6 незамінних менеджерів. Да. От у них оце світосприйняття саме таке. І це вже не змінити, ну, це вже сформовані глибоко люди, та їм глибоко за 40 років, вже не діти. Вони абсолютно щиро переконані, що це вони роблять все, що вони забули, що це, як то кажуть, що це не ми їхні люди. А що це вони наші? Ну да. От і звідси оці всі перекоси, які ми от тільки можемо собі уявити. От умовно кажучи, не з тої ноги став там чи не тієї кави випив, може бути якесь одне рішення. З іншої ноги став там якусь іншу пігулку випив, інше рішення буде прийнято на нервах, на гормонах чи ще щось таке. І це може бути пов'язано як з військовими діями, так, на жаль, ну і з економікою, там і з політикою. Також це світосприйняття людей, ну, яких я про себе, так знаєте, трампістами називаю. От, оце така гримуча суміш конспірології, уявлень про світ, в якому правди нема, не все так однозначно. І взагалі в телеграм-каналі написали, що там Ніколов готує Майдан. Да, от. Тобто вони оце живуть от в цьому світі анонімних чуток, пліток. Я навіть чув, що міністрів так іноді збивають. От, умовно кажучи, чекісти пишуть ліву тешку. Ну от тешка – це такий документик, не документик навіть, ну просто на папірі четвертого формату на принтері друкують оцей якийсь текст, що за нашими даними відомо, що він брав хабар. Хто брав хабар? У кого, точніше, за що? Правда чи неправда? Ні. Але оце працює і можуть глупашити когось так. Тому оце їхнє сприйняття, ну це от факт, з яким ми маємо жити. Володимир Зеленський вже давно в ультимативній формі повідомив Україні, що ми обрали 5-6 незамінних менеджерів по ціні одного президента. Ну і що, от ми обирали, умовно кажучи, Зеленського, але будемо жити. Я його не обирав. Ну, я маю на увазі там більшість українців. Ну, це 48% вибори. Українців. Ну, голосування було легітимне, воно не спорюється і так далі. Тобто обрали одного, отримали отаку конфігурацію, і він від неї не відступиться, хоч колти на голові тиши. Ну, от, умовно кажучи, ми пишемо щотижня про корупцію в Енергоатомі. От, ми забули про Енергоатом сказати. Вся атомна історія лишається на місці. Да? От, типу, ти кричиш, гало! Галущенко, бах, з телеграм-каналів несеться, а знімати будемо Кубракова. Галущенко краде, Котін краде, Енергоатом, ей, а знімати будемо Мустафу. А хто їх кришує? Хто кришує цих людей? Офіс Президента, у нас же все, нема просто нікого іншого. У нас є тільки Офіс Президента. Це курує хто? Пан Шурма, пан Татаров, хто там його курує, хто у них там ще? А яка різниця, коли Офіс Президента – це Андрій Єрмак?
Ну, от, умовно кажучи, от є рука, да, на ній є пальці. Угу. Ну, якщо воно в цю руку все стікається, то... Єрмак все контролює без варіантів? Ну, безумовно. Ну, от немає жодних в цьому сумнівів. Угу. Можливо, є розподіл просто функціоналів. Тип, ну, кожна людина не може втримати в голові оперативку по купі різних галузей. Угу. І тому є відповідальні менеджери. Ну, звісно, тоді буде таке. Але все керується одним центром. Ну, тобто, так влаштована зараз влада. І в цій архітектурі влади просто немає місця ні парламенту, ні кабінету міністрів, як якимось хоч якось самостійним органом влади. А це реально ж окремі гілки влади. Ну, да. Це ж державотворення, його ж вивчають в інститутах, оце, да в школах, навіть, що перша гілка влади, друга гілка влади, третя. От, у нас все це вже псу під хвіст давно пішло. Парламент абсолютно недієздатний, не те, що не самостійний, він вже недієздатний. Кабмін Шмигаля ніколи навіть і не був самостійним. Все, як то кажуть, працює по дзвінку з банкової. Тому, скажімо так, немає великої різниці ті прізвища. От, тому я ж кажу, я прийняв для себе цей факт. Володимир Зеленський просто про нього абсолютно щиро сказав. Тут немає в чому йому дорікати, що він там приховується чи ні. От він так думає, він так каже і він так діє. Окей, працюємо з цим. Це наш президент до перемоги. Абсолютно жодних питань не має виникати ні по його зміні, ні про там чому по його повноваження після 20-го. От я досі, я не чесно знаю. Скажу, навіть з рахуванням там якихось теоретичних, якихось там речей, він дійсно вважає, що після 20 травня щось зміниться, чи в світі його буде казати не лише? Ну, типу, що в світі хтось буде вважати? Ні, звідки це взялося в її голові? Я не знаю, я ж кажу, це світ телеграмних каналів. Ну, от, там десь щось написано, то на заборі якісь матюки, хтось щось розповів. А тим більше, як же ж влаштовано ще й на офісі оце, доставка інформації до першої особи. Блокуються, умовно кажучи, незалежні канали потрапляння інформації. Mm-hmm. Ну, можуть звільнятись навіть люди з офісу через це, які доносять до Зеленського альтернативну якусь картину світу. І залишається, хто до нього доходить. Єрмак там доходить, Татаров доходить. Да, по якимось питанням, може, хтось профільний. І, зрештою, всі несуть фактично однакову картинку світу. Якщо комусь захочеться вселити в Володимира Зеленського страх перед 20 травня, ну, достатньо просто, щоб просто кілька людей довкола нього про це говорили. Не треба, щоб про це писали на всіх парканах. Я зрозумів. Тому, наскільки це, от ця система влади уразлива для ІПСО. Достатньо всього кілька людей заразити цією історією. І все. От, і це, на жаль, як то кажуть, це крихкість. От це уразливість система. Ну, на жаль, вона не антикрихка, і от в цю уразливість ми бачимо, зараз багато б'ють. І ПСО-операція, і так далі. Ну, от, думаю, сподіваюся, що колись розколупаємо, як цієї зими от, розповсюджувалася інформація про перемир'я, да, що от, там скоро все буде. І як це от перемир'я дозволило, ну, оце чутки про перемир'я, оце, які розповсюджувалися, дозволили багатьом людям розслабити булки, відкласти, забити на мобілізацію, розслабитись в плані пошуку грошей на зброю. Ну, все рівно ж, да, щось добуде. Але ми зараз бачимо, це було класичне ІПСО. Ну, вороже причому, не наше. Навіть не ми собі в ногу вистрілили, просто повелись на інших. Ні, ну, з іншого боку, ми бачимо, що рухи навколо цього міжнародні дуже серйозні йдуть. Те, що нас ззовні загортають, це теж є, і з цим треба жити. Да? Але ж тоді треба вирішити, здаємось чи ні? Ну, чи воюємо? Ми за волю і свободу, ну, чи будемо то ревіти, як волиті. Ну, тут як люди вирішать, правильно? І просто соціологія показує, що люди наші вирішили воювати. Ну, тобто нема такого, що ми ладні здатись. Та є страх людей і паніка, яка не дає людям спокійно йти в ТЦК, мобілізуватись. Ну, це оце от головна претензія да. Зеленського, ну да ладно. Ну, але це ж я кажу, це психологія вже. Тут я читав опитування там за економістю, скажімо так,
У світі небагато країн навіть приблизно по рівню здатних на таку мобілізацію, яку показали українці. 100%. Навіть зараз, от коли там їм не дуже страшно, в Німеччині там тільки там 35% людей каже, що ми візьмемо зброю до рук, якщо що. Ну, казати не значить. Але ж це, кажу, це зараз, коли не страшно, коли ти можеш хорохоритись, ходити то такі і так далі. У них вже 65% каже, що ні. Я не буду воювати за свою країну. Угу. Тому у мене є просто розуміння, що люди є різні. Да? І, ну, да, є факапи влади, які призвели до нинішнього. Величезні. Да, але ж кажу, тут суміш багатьох речей. Я не схильний так вже чітко поділити. Оце чорне, це біле і так далі. Багато тут сірої зони. Але, ну, от маємо те, що маємо. Для мене головний критерій от визначення політичного майбутнього такий, що ми маємо вижити, ми маємо відбитись від ворогів, а вже потім, після перемоги, ми будемо один одного вітати зі святом і думати, як нам влаштовувати країну далі. До перемоги жодних рухів ні в напрямку Банкової, ні в напрямку Зеленської. Ну, це неможливо. Тобто, це наша абсолютно легітимна влада, до якої, до речі, нема питань жодних, от я говорив. З іноземцями, тобто є зовнішня легітимність, от абсолютно повністю там визнається всіми країнами зараз світу, і є внутрішня легітимність. Ну, умовно кажучи, ну, ні мене, ні вас не можна назвати там прихильниками, прибічниками. Ми з вами, це головний герой мразоти з офісно-телеграмних телеграм-помийок, які кожен тиждень поливають лайном. І от ці ублюдки з їх цих смердючих помийок, які можуть тільки гавкати всяку дрянь. Так що ж, вибачте, і так як я не люблю Зеленського. Да. Я навіть більше, ніж ви, хочу ви в Зеленому сидіти. Але і у нас немає питань стосовно легітимності Верховного Головнокомандуючого. Так, як? Ну, вибрали, все окей. От я ж кажу, живуть собі десь там у своєму світі, в якому, я не знаю, якісь ті газеті у них там виходять новини, через що там розхитування. Ну, таке, ну. Наскільки мені там входять чутки, що нібито Володимир Олександрович і КО готують великий наступ на залишки місцевого самоврядування, що вони хочуть дочистити все до кінця літа, познімати ще кількох мерів, зачистити кілька облрад різних, які не під їх контролем. Що ви чули про це? Бо це фактично єдине, що їм не під контролем в країні напряму залишилося. Ну, такі, знаєте, такі шматочки чуток долітали, але вони до мене долітали без грифу такого, це точно правда, це точно буде, це прямо на часі. Ну, таке, можливо, у когось там є такий проєкт. Ну, типу, приходить там заступник якийсь Єрмака до Єрмака, каже, а давайте отак, Андрій Борисович. А чому не? Да, віза, да. Іди виконуй. Але це не факт, що це ще буде. Але цілком можливо. Угу. Просто я щиро сподіваюся, що всі ці проекти, от вони зараз будуть визнані такими, що не на часі. От умовно кажучи, тому що зараз от кожна, як то кажуть, кілокалорія, яку витрачають люди, ну, пов'язані з владою, має бути спрямована на опір, ну, рашистам. Війна зараз, ну, я ж кажу, от у мене таке враження, що зараз небезпечніше, ніж було навіть там... Травні-червні 22-го року? Ні, от десь влітку 22-го року. Тобто ми зараз повертаємося до фази, от той початку... Травень-червень 22-го року. Так, да, травень-червень, от туди. І це розуміння є у військових. Ну, я багато говорю з військовими, в мене і рідня на фронті. У них є розуміння, які там... Запікайте це слово. Є розуміння у керівників там підрозділів, є розуміння, от я спілкуюсь там з закупівельниками Міністерства оборони. Вони теж розуміють про потреби. От я зараз готую історію про бронежилети, як руйнувалася ця корупційна монополія. Тобто розуміння є в багатьох. От оцей так званий середній менеджмент. Да, от, так, і це люди, яких я вважаю новою Україною. Ну, не совок. Ну, бо багато з них молодших від мене. Да, от, ростуть нові. Є розуміння. Але чи є розуміння у всіх там? Ну, от я щиро сподіваюся, що є. Бо я ж кажу, я не можу влізти в голову до Офісу Президента. У мене таке відчуття, от, вибачте, виправте мене, може я не правий, що Володимир Олександрович, вони дуже сильно бояться 20 травня, вони бачать, що рейтинги, вибачте, вони все одно їх міряють. На жаль, вони продовжують цим лайном займатися, вони бачать, що їх підхримка схлоплюється, вони бачать, що зростає реально хвиля ненависті щодо особистої ненависті людей, які вважають його там чомусь винним конкретно. І вони вважають, що це можна боротися тільки тим,
закручувати гайки. Всіх незгодних нахрен, всіх нафіг, всім закрить, все, забетонірувати, заткнулись, все. Ну, у мене таке було відчуття, до речі, це якраз взимку, ну, от після відставки Залужного, коли була купа провокацій проти журналістів, коли от включили і по вас помийки, ну, оце такий вогонь такий. Було діло. Тобто, я тоді так звернув увагу, а кого луплять взагалі, да? От, і виявилося, що луплять рівно всіх медійників, які можуть взяти в слово, ну, взяти в рота слово «Єрмак» і «корупція» і сопрягти їх в одному абзаці. Тобто всі інших оцих толерантних, хто б їх чіпав. Да? Тобто фактично в мене було враження, що луплять ну, в останні незалежні канали інформації всередині країни, щоб, умовно кажучи, суспільство могло б від когось хоча б отримати інформацію, куди рухається країна. Ну, мовляв, не туди. От, тоді це ж була серія провокацій, і тоді от, мені здається, вдалося трохи змінити цей хріновий тренд. Яким чином? По-перше, посли G7 влаштували зустріч з журналістами з усіма і ну, повідомили всьому світу, ну, що ця зустріч була. І головне, повідомили про це, звісно, Офіс Президента. Більше того, після цього вони окрему зустріч провели з головою СБУ. Теж закрито, тобто про що там йшла мова, невідомо, але фотографія з цієї зустрічі була. І цілком зрозуміло, про що йшла мова, коли спочатку поговорили з одними, а потім з СБУ, яке, як ми знаємо, брало участь активно в деяких спецоперацій проти журналістів. От, і після того активно от такі дії от реально припинились. Просто я бачу, що є намір просто тепер все замять. От, пам'ятаєте, як в дворовому футболі? Заіграли. Та що ти згадуєш, що було там пів хвилини назад? Побігли, м'яч уже вон там. От. Тобто кримінальне спровадження по моїй історії там зливається в унітаз, там на хуліганка якусь хоче перекрити. Бігус, да, там же ж обіцяли, що на фронт відправлять, да? А пацани там два дні покрутились на відстані від ЛБЗ і продовжили службу доблесно в курортному місці нести. Тому, скажімо так, вони хочуть, щоб це проїхати. Щоб, якщо що, потім повернемося до старих практик. Ну, от, але в цьому плані зараз воно так замерло. От, стосовно ну, таким антидемократичним якимось утискам. От, тут це замерло, я поки що, знаєте, серце не тьохкає, тому що ну, набагато гірші речі відбуваються. Ні, то ясно, я ж кажу, от ми зараз про щось говоримо, в голові фронт має всіх бути, це однозначно. Я абсолютно з вами погоджуюсь. Просто, знову ж таки, от не мені це обговорювати, але знову ж таки, от ти розумієш, ну, скажімо так, ступінь жопи, яка насувається, чи треба було влаштовувати все те, що почав влаштовувати середини осені Офіс Президента навколо звільнення Залужного, потім міняти Залужного. Цей погром в армії триває до сьогоднішнього дня, все міняється. Окей, я навіть не ставлю під сумнів, треба, не треба, я не компетентний в цих питаннях. Свою точку зору я тут висловлювати не буду. Але враховуючи ситуацію, чи це було на часі? Я кажу, не буду судити. Не вистачає в мене експертизи і розуміння. Ну... Я з політичної точки зору, навіть з точки зору менеджерської. От що ви можете оцінити? Ні, іноді, до речі, зміни бувають необхідні. От те, що ми бачили в цивільному частині нашого війська, в Міністерстві оборони. Ну, це понятно. Ні, так, але це теж була історія. Нам же ж теж казали, не можна міняти коняку на переході. Але вибачте, ми з тією конякою куди ми догрались би? Ну, сорян. До речі, що от радно, про Міноборони згадали, два моменти. Що у нас з оборонними закупівлями? Ну, понятно, ми не можемо все в цифрами, але може на рівні чуток. І, звичайно, історія навколо ДОТу, тобто нашого державного оператора тилу, навколо якого постійно величезна кількість говна лється з телеграм-смітників, Жумаділов, проклятий сволоч, все украл, т.т. От що з цим всім? Ну, от останні новини мав зустріч якраз з закупівельниками Міністерства оборони свіжу. Там справді була криза з поставкою харчів. Ну, от коли виводили з ринку тих стару шоблу, стара шобла дуже сильно вперлась. Ми побачили масштаби супротиву, який чинився. Тобто дійшло до супротиву банально начпродів. От умовно кажучи, от там Львівський там один військовий учбовий заклад тупо відмовляє в прийомці продуктів. І привезених не від тієї фірми. Отак і каже, валіть туди, от тієї фірми пригостять, тут ми вам підпишемо. А так не приїжджайте.
Що солдати будуть голодні? Не гриба, ні грама, щоб солдати не були голодні, вези оттуда. От настільки вже зайшла заруба. Або там в Києві одна з військових частин приїжджає до неї вантажівка, яка має розвести м'ясо по 5000 військовим частинам в Києві. От так. За один день, зрозуміло, рефрижератор, він не буде ж. Ну, звісно. Вони 5 годин приймають одну палету м'яса. Отак, дивляться, отак, от, і все. В той день м'ясо більше нікуди не поїхало. Все. От настільки був саботаж. Або привезли фуру харчів, умовно кажучи, там велику. Розвертають і назад відправляють, бо кажуть, ви нам не доклали пів кіло базиліка. Твою ж ти мать, а і м'яти. І тіть колотіть, і це просто таке ж скотство, оце ж, ви розумієте, це ж начпрод для своїх солдатів отут, в частині. А потім солдат сидить такий, що мені жерти, черв'яків чи що? А начпроду доходить своїми сірими оченятами, блимає, а що вони не привезли там ото харчів? І от виявляється, такі речі практикувались. Ну і там деякі фірми ще, скажімо так, вдягнули чоботи не по розміру. От, але зараз ситуація стабілізується, є таке розуміння, що ближчими тижнями вже все погасне, і, до речі, буде нарешті ще й вирішено конфлікт з оцими старими постачальниками, які чинили. Тобто знайдено якусь межу компромісу між апетитами і можливостями, між революційними змінами і оцею скрепною тяглістю. Ми це будемо бачити, я так розумію, ближче вже до червня. В травні будуть оголошені нові закупівлі. Ми подивимося, хто прийде на торги, хто буде пручатись. Але от станом на зараз напруга точно спадає. Але це, звісно, не говорить про те, що заказухи ці припиняться. Бо зараз там зрозуміло, що одне угрупування там пішло на принцип, вирішило забадатись. Це угрупування сиділо ще з часів Порошенка на різних закупівлях в різних зонах. А тут за Зеленського воно призвелося в харчах в армії. От вони закусились. Це хто? Це була одна з компаній, яка The Trade має в назві. А, я поняв. Вони закусились. Суди обіцяють і все. Окей. Але весь ринок, і більше того, є ще розуміння, що і великий рітейл справжній такі спроби зайти. Щоб встигнути, пане Юрію, зброя, особливо ми пам'ятаємо скандали Держспецзв'язку, закупівлі дронів, цифра і так далі. Що з тим? Скажімо так, я дуже сильно сподіваюся, що СБУ припинить саботаж і блокування призначень в Агентство оборонних закупівель, куди вони понапропускали всяких інтересних людей, за попередників, а зараз новий керівник не може призначити нікого нового собі. Тобто від попередників дістаються такі люди, як Волошенков, ватний антимайданець з Одеси. Його СБУ пропускає, а от тих, кого хочуть завести зараз, воно якось не вдається. Також щиро сподіваюся, що буде створена наглядова рада. Я б навіть для цієї агенції, з одних американців я б взагалі облаштував би. Щоб от американці сиділи, прям цирушники які-небудь, або генерали там відставці. Щоб вони сиділи і самі. Ми ж не можемо витягнути закупівлі на прозоро. Не можна. Тобто, теж зброя. І ні я, ні ви, ми не можемо їх побачити, це військові таємниці. Але в наглядовій раді мають сидіти кваліфіковані, і я вважаю, іноземці, для того, щоб Байден чи Трамп, неважливо, вони були спокійні, що тут на снарядах у нас не пиляють. Цей процес, рухається, але ж кажу, там такі скрепи. Там оце як починаєш колупати якогось генерала, а там він як починає тобі розказувати, що не положена інструкція, правила написані кров'ю, куди ви тут оце з реформами. Це біда, на жаль. Але слава Богу, гідра не перемогла реформаторів. Я так, після Майдану згадую, у мене перелом трапився десь у 2016 році, коли стало зрозуміло, що фракція гаманців перемогла фракцію єврооптимістів, умовно кажучи. Зараз у нас главний єврооптиміст сидить, який розказує, що у нас, якщо не буде телемарафону, у нас буде медіахаос. Главний єврооптиміст. Это Сережа Лещенко, якщо хтось забув, я нагадую. Єврооптиміст. Тому я щиро сподіваюся, що зміни будуть продовжуватися і на краще, але, як то кажуть, peace and wins фронту.
Безумовно, ну і звичайно, і за вашої роботи, пане Юрію, тому що жарти жартами, але це я вже звик, що у нас завжди в усьому винні журналісти, але потім, я думаю, коли-небудь хтось ще скаже дякую за те, що... Ну, власне, ніякої подяки журналістам не треба. Якщо журналіст хоче подяки, то він не розуміє. Він сторожовий собака демократії, да. Якби це так не звучало. Вони завжди погані, завжди гавкають, всім заважають, всі в них кидають палками, але потім розуміють, що якщо б вони не погавкали, то тобі пограбували будинок. Watchdog-и. Слідкуємо за порядком. Ну, але, понятне діло, що в усьому завжди винні журнашлюхи, агенти Кремля, бухилянти, провокатори, хто там ми ще, парахоботи. Медіа. Це я вже сказав. Зачем повторятися? Це само собою, як же без цього? Дякую дуже за розмову. Пан Юрій Ніколов, головний редактор видання «Наші гроші». До речі, бачите, далеко все не так песимістично, як я думав. Ну, з точки зору пана Юрія. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.